Придбати оригінальні квіти для коханих жінок та водночас зробити пожертву для бійців АТО можна протягом 7 та 8 березня на театральному майдані Тернополя. Унікальні букети з цукерок та прикрас пропонують купити громадські організації, котрі і вирішили влаштувати міні-ярмарку. Організатором є три організації – це «Сила єдності», «Тернопільська міська ветеранів АТО» та «Бункер С». Звичайні букетики, вони дуже швидко в'януть. Так? Вирішили приготувати солодкі букетики з цукерок для того, щоб продавати тернополянам і підтримати воїнів АТО. Робилося це все дітками з другого училища. Виручені кошти будуть витрачені на продукти. Потім друге училище буде пекти печиво, тому що дуже потребують хлопці там чогось солоденького, якусь таку частинку тепла домашньої. І воно йде і Мар'янка, і Кримське, і немає конкретного його місця, куди йде це печиво. Тобто воно постійно кудись воно везеться одним бусом, а потім розвозиться, тобто по своїм точкам. Хлопці знають, кожної неділі, кожної суботи йде машина на передову. Усі квіти виготовляли студенти другого училища Тернополя. Вартість одного букету коливається від 15 і до 150 гривень. Все залежить від якості та вмісту виробу. Ініціатори кажуть, подарунки і справді оригінальні. Всередині кожної квітки містяться цукерки, а самі квіти зможуть стояти довго, адже зроблені з паперових матеріалів. Вироби є від 35 гривень маленькі і до 150 гривень. Все залежить від матеріалу, який вложений в даний вироб. Зазвичай приходять дуже такі небагаті. Це переважно люди вже старшого віку, які розуміють, то все то не є молодь. І я розумію, що вона не має багато коштів, але вона може підійти, купити один тюльпанчик за 15 гривень і внести. І навіть 5 гривень не просить, щоб їй віддали якби здачу.